Може приблизительно. Скажіть, оце ж капітальні споруди, а прокурор нам казав, коли землі виділяли, що жодної капітальної споруди тут не буде. Що це таке? Я хочу сказати, що ви можете у прокурора спросити. А що тут буде? Да, вот это будет конференция. Рядом находится помещение для приема. Футбольное поле. Можно А вот это конфликт был с землей, который освещали там канал 1+1. Это для футбольного поля землю брали? Для чего нет, вообще? Нет, нет. А куда ее планировали завести? Это грунт был насыпной вот здесь, вот, на территории. Ага, на территории, понятно. Да. А вот это что будет? Это трибуна. То есть, типа, трибуна еще раздевалка какая-то? Под трибуной душевая будет, да, раздевалка. Ну, в принципе, все. А сауна-то? Сауны не будет. Это физкультурное, оздоровительное. Но спортсмену же помыться надо. Ну, спортсмены помыться могут и спокойно в душе. А вот это что за здание? Понятно. Сауна не планируется. А это что? Трибуна. Это трибуна. А вот это сзади? Это же как бы физкультурно-оздоровительный комплекс, это не для того, чтобы кушать. Тут для того, чтобы приходить, заниматься спортом, там, может, какие-то делегации. А выход к воде где-то есть у вас? Выход к воде, ну вот озеро находится справа. Ну вот пройдем туда. Это комплекс прокуратуры области, але всі причетні до будівництва і працівники правоохоронних органів та й мешканці міста Чернігова зможуть тут відпочивати, оздоровлюватись самі, своїх дітей, свої родини. Ви сказали, що це гордість цього комплексу. Так, це буде футбольне поле, на якому будуть проходити тренування і безпосередні ігри. В тому числі, можливо, офіціальні, якщо визначений генеральний прокурор, на кубок чи якась інша першість, зональна або всеукраїнська. Скажіть, тут вже рівняли, якось його облаштовували? Так, ви бачите, що тут ще, так би мовити, нога футболіста на ньому не ступала, тому що воно ще трошечки необхідно потенціалогію, щоб воно прижилося. І десь через місяць-півтора на нього вже можна буде грати в футбол. А от ті будівлі, може, трошки розкажете, що це? Будуть роздягальні, це ж цілком природні, для того, щоб ті люди, які будуть топтати цей прекрасний газон, могли і передягнутися в спортивну форму. І душові передбачено, тренажерний зал. А скільки всього будівлі? Ну, я бачу три. Я не рахувався. Да. Тут, окрім футбола, чим ще займатися будуть? Волейбольне поле, гандбольне, тут буде і снаряди для силових вправ, бруси, турніки різноманітні. Ну і буде безпосередньо гімнастичний зал, де будуть снаряди стояти. А шахи де? О, я географічно зараз не скажу, конфігурація остаточна трошечки пізніше, ви будете мати можливість подивитися самі трошки пізніше. Якщо хтось захоче в тренажерний зал, це навряд чи безплатно, безкоштовно буде для просто мешканців. Я цього вам зараз не скажу, тому що таку інформацію не володію. А загальна площа яка у цього всього? Біля 2 гектарі. Трошечки щось, можливо, якісь підготовчі роботи і раніше робилися взимку, тому і на восени, тому що ви уявляєте, скільки тут насипано піску для того, щоб зробити рівно. Прокурор казав, що першими будуть грати там депутати, так? Це депутати його... це міські чи обласної ради? Я думаю, що міські, це ж він обіцяв. Ну просто це не було уточнення, тоді не я думаю, що міські депутати, які виділяли, приймали рішення про виділення. А коли це було взагалі прийнято рішення? Я вам не скажу. Ну, не так давно. Минулого року. Валерій, а ти не пам'ятаєш, коли земельну ділянку виділяли? Ну, здається, чи не в березні, чи це треба бути. Це можливо серйозно. Можна просто зараз, я просто зараз забули. Ми відстали дуже. Ми чи догонимо, чи я?